Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – будова, функції і значення опорно-рухової системи організму людини. Опорно-рухова система – це одна з систем організму людини. Вона складається з пасивної та активної частин. Внутрішній скелет утворює пасивну частину, а скелетна мускулатура – активну. Однак обидві частини опорно-рухової системи функціонують злагоджено як єдине ціле. В самій назві опорно-рухової системи відображено її дві основні функції. Перша – це створення опори для різних органів і систем органів, і друга – це забезпечення рухів усього тіла та окремих його частин. Система з кісток та м'язів, сполучених між собою, здатна підтримувати тіло людини у вертикальному положенні. Окремі частини скелета також забезпечують і певне положення внутрішніх органів тіла людини. Здатність м'язів до скорочення і розслаблення забезпечує рухи різних частин скелета, таких як кінцівки, нижня щелепа і ребра. При цьому кістки, як важелі, приводять у рух прикріплені до них м'язи. В результаті стають можливими різноманітні рухи частин тіла людини і пересування усього тіла у просторі, тобто ходіння, біг, плавання тощо. Формою розміру тіла людини теж визначає опорно-рухова система. Опорно-рухова система тіла людини виконує також захисну функцію. Увесь скелет та окремі його частини захищають внутрішні органи від механічних ушкоджень. Так, наприклад, кістки черепа захищають головний мозок, дуги хребців – спинний мозок, кістки грудної клітини – легені та серце. М'язи також можуть виконувати захисну функцію. Наприклад, м'язи черевного преса захищають органи у черевній порожнині, такі як шлунок, кишківник і печінка, від струсів чи ударів. Скелетні кістки відіграють важливу роль і у процесах кровотворення. В порожнині кісток розміщений кістковий мозок – м'яка тканина, яка бере участь в утворенні клітин крові. Червоний кістковий мозок містить стовбурові клітини – попередники інших клітин організму. Крім того, опорно-рухова система приймає участь у процесі обміну речовин. Неорганічні солі, серед яких переважно карбонати та ортофосфати кальцію, і деякі мікроелементи відкладаються у кістках. Якщо в них виникає потреба, то вони вивільняються і потрапляють до певних органів з током крові. Обмін вуглеводів, в тому числі, відбувається у скелетних м'язах, де відкладається глікоген. Глікоген за потреби розщеплюється до глюкози, яка є основним джерелом енергії в організмі. Глюкоза з током крові транспортується до тканин та органів, де розщеплюється з виділенням енергії. І таким чином у м'язах хімічна енергія глюкози перетворюється на механічну енергію при скороченні м'язів і теплову, яка виділяється і слугує для підтримання сталої температури тіла. Скелет – це сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів. Тобто кісткова та хрящова тканини становлять основу скелета людини. На збільшеному поперечному зрізі кістки можна побачити структурні елементи скелетної тканини. Вони здебільшого виглядають як пластинки і перекладини. За винятком покривних кісток черепа, більшість кісток у скелеті людини складається з тонких кісткових пластинок. Ці пластинки утворені невеликою кількістю клітин остеоцитів, закріплених в щільній міжклітинній речовині. Остеоцити сполучаються між собою тонкими відростками, а назовні продукують головний органічний компонент міжклітинної речовини – білок колаген. Саме колаген надає кісткам пружності. До 75% маси кістки припадає на інші компоненти міжклітинної речовини, які надходять до кістки ззовні, а не продукуються остеоцитами – мінеральні сполуки кальцію та фосфору. Ріст кісток у товщину, тобто концентричний, забезпечується окістям, що покриває кістку зверху. Кістки за своєю будовою можуть бути компактними або губчастими. Компактні кістки мають кісткову речовину з невеликими порожнинами, в якій пластинки розташовані щільно, в певному порядку. При цьому вони утворюють остеони, тобто структурні одиниці діаметром 0,3-0,4 мм. Остеони складаються з від 5 до 20 вставлених одна в одну циліндричних пластинок. Кожний остеон в центрі має канал для кровоносних судин. Між сусідніми остеонами в кістках знаходяться вставні пластинки. Губчасті кістки складаються з перехрещених кісткових пластинок і перекладин, які розміщені не щільно і менш упорядковано. Через це губчаста речовина має комірчасту будову і виглядає як сітка.
У комірках є порожнини із червоним кістковим мозком, в якому утворюються клітини крові. Зовнішній шар губчастих кісток утворює тверда компактна речовина. Губчаста речовина складається з пластинок, які утворюють систему порожнин та отворів, переплітаючись в різних напрямках. Саме таке поєднання в кістках компактної та губчастої речовини надає їм під час стискання і розтягання великої міцності. Хрящова тканина менш тверда, проте пружніша за кісткову. Вона складається з клітин кулястої чи овальної форми, що мають назву хондроцити, і органічної міжклітинної речовини, яка визначає міцність і пружність цієї тканини. Хрящова тканина не містить кровоносних судин. Необхідні для хондроцитів речовини переносяться за рахунок дифузії завдяки високому вмісту води в хрящах з навколишніх тканин. Хондроцити часто мають відростки та здатні до поділу. Хрящі мають оболонку – охрястя. Клітини охрястя виділяють білок колаген. Кровоносні судини і нерви проходять у зовнішньому шарі охрястя, який формують волоконця колагену. Регенерація хрящової тканини відбувається саме за рахунок охрястя. Твердість і пружність хряща залежать від його розміщення в скелеті. Міцні гіалінові хрящі вкривають суглобові поверхні кісток, еластичні утворюють основу надгортанника, вушної раковини, а пружні волокнисті хрящі – міжхребцеві диски. Кістки мають у своєму складі неорганічні і органічні речовини. Гнучкості та пружності кісткам надають органічні речовини і передусім білки, в тому числі колаген. Довести це можна за допомогою простого досліду. Після 20-24 годин у 10% розчині хлоридної кислоти неорганічні речовини у складі кістки поступово розчиняються і залишаються лише органічні сполуки. Тобто оброблена таким чином кістка дістає гнучкості і її можна навіть зав'язати у вузол. Твердості кісткам надають неорганічні сполуки, переважно сполуки кальцію. Наприклад, якщо кістку тривалий час нагрівати на вогні, то вода з неї випаровується, а усі органічні речовини згорять. Така кістка розсипається на дрібні частки навіть за незначних струсів. Співвідношення органічних і неорганічних речовин у кістках змінюється з віком. Так, у дитячому віці у складі кісток переважають органічні речовини. Тому у дитячому віці кістки більш гнучкі та пружні. Але за певних умов вони через це можуть викривитись. З віком вміст неорганічних речовин у кістках зростає, і у дорослому віці кістки вже більш міцні, однак і більш крихкі, а тому частіше ламаються і гірше зростаються. Таким чином, на цьому уроці ми приділили більшу увагу пасивній частині опорно-рухової системи, а саме скелету, тобто кісткам і хрящам, їх будові та функціям. На все добре!